Традиційним кросом вшанували у Харкові пам'ять жертв тоталітарного режиму. У п'яти хатках на українсько-польському меморіалі знаходиться кілька тисяч могил українців, поляків та людей інших народностей, яких розстріляли співробітники НКВС. Подробиці дивіться далі. Близько півтисячі людей взяли участь у кросі пам'яті жертв тоталітаризму. Він пройшов цієї неділі у лісопарку. Бігли не тільки дорослі, а й діти. Дистанції можна було обирати різні – 1, 3, 6 та 10 кілометрів. Бігати кілометри – це, ну, дуже багато, звісно. Ну, хоч єлі-єлі преодолів, але я преодолів цей кілометр. Можна скорость свою увеличити. Інтересно бігати для здоров'я і для достіження. Жодних обмежень за віком у кросі не було. Анатолію 77 років. Він марафонець зі стажем. Бігати розпочав, коли вийшов на пенсію. Сьогодні обрав для себе дистанцію у 10 кілометрів. Просто я зрозумів, що це не розмова, а практично для мене це життя. З диханням були великі проблеми перед пенсією. 15 років я болів бронхіальною астмою. Почав займатися сам собою. Почало обливання по Іванову, купання зимою, потім вирішив перевірити, змогу ли я біжати. Крос пам'яті жертв тоталітаризму проходить вже 19-й рік поспіль. Традиційно неподалік українсько-польського меморіалу. Ми підтримуємо таку ініціативу. Більше того, дуже важливо, все ж таки, це подія, вона більш сумна, історична, да, тому що це дійсно день пам'яті жертв тоталітарних режимів. І тут ми знаходимося на цьому кладовищі, де велика кількість польських офіцерів було, да, загублено, українських багато людей тут розстріляних. Тому тут недаремно дві складові, і українська частина, і польська частина. Ідея такова, щоб пам'ятниця об цих... То, що случилось в 20 веці, два страшних тоталітаризми, щоб більше не повторилось, треба напомінати цим молодим людям, які вже забувають о страшних діях. Нагадаємо, за два роки співробітники НКВС розстріляли більше 4 тисяч польських офіцерів і мирних громадян. Загалом тут знаходиться 75 братських могил, 15 польських та 60 інших народів. Юлія Котелевська, Вечірні новини.